непрості часи, треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК Поділля. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років. Артем.
вибір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Прості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. FabBet – титульний спонсор ФК Поділля.